Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Несмачна їжа, маленькі порції та ще й дорого. У Дніпрі батьки учнів не задоволені шкільним харчуванням. Дніпро у жовтій карантинній зоні. Школи перевіряють на дотримання протиепідемічних правил. Через стрімке поширення ковід Дніпровська політехніка перейшла на змішану форму навчання. Сьогодні день пам'яті жертв Бабиного Яру. 79 років тому в окупованому Києві нацисти за два дні розстріляли майже 34 тисячі євреїв. 29 вересня – Всесвітній день серця. Серце роботяще, хоча працює без дублерів. За життя скорочується понад 2,5 мільярди разів. Та щоб воно билося в унісон, треба його берегти. Про це та інше більш детально. Школи Дніпропетровщини перевіряють на дотримання карантинних обмежень. Рейди проходять по всій області. Сьогодні працівники Держпродспоживслужби разом з поліцією завітали до кількох шкіл Дніпра. Наша знімальна група також долучилася до інспектування. Які порушення виявили – далі в сюжеті. Держпродспоживслужба, головне управління, представник національної поліції. Ось так без попередження рейдова бригада завітала сьогодні до кількох шкіл Дніпра. На порозі 43-ї усім перевіряльникам виміряли температуру. Керівники закладу інспекцію зустрічають у масках. На вході є засіб для дезінфекції рук. На перший погляд усе відповідає вимогам. Є скриня для використаних масок. Це у вас багаторазова скриня? Чи... Багаторазова. Ми відкриваємо, пакет збираємо. Якщо це багаторазова скриня, вона повинна мати поверхню, яка проводить дезінфекцію. Розумієте? Тому такі от паперові скрині можна використовувати тільки одноразові. Далі фахівці перевіряють запаси дезінфікуючих засобів та масок. І хоч завгоз по відпустці, резерв антисептиків виявився непоганим. Інспекцію влаштовує. Це антисептичний засіб для рук, то що стандарти, власне, передбачені. Це у нас ще для того, що ми вчителям роздавали кожному, ще у нас є такий антисептик. У 43-й школі, розповідає директорка, більше ніж 570 учнів. Один клас зараз перебуває на карантині, займається дистанційно, бо на ковід захворів учень. Запевняють, аби уникнути скупчення дітей у коридорах, відкрили кілька входів. А от годують учнів на 4 перервах. Усе для того, щоб у їдальні одночасно перебувало якомога менше дітей. Утім, досягти цього на практиці виявилося непросто. Школярі дистанцію тримають неохоче. У їдальні, попри обмеження, біля рукомийників – натовп. Найважче, звичайно, дотримуватися у молодшій школі – це дистанцію. Бо діти маленькі, вони не дуже розуміють. Якщо з старшими ми проводимо бесіди, і вони розуміють вже, а з маленькими дуже важко. А от співробітники їдальні, хоч і у засобах захисту, але запасів не мають зовсім. 9-10. Добре, хай 10. Значить, у вас повинен бути 5-денний запас. Ось так за півгодини перевірки у 43-й школі знайшли порушення та склали протокол. Усунути недоліки керівники мають негайно, бо інспекція може завітати повторно, і тоді штрафів та адміністративних покарань не уникнути, кажуть фахівці Держпродспоживслужби. Це невелика кількість зауважень, яка виправляється декілька хвилин. Найближчим часом рейдові бригади перевірять на дотримання карантинних правил усі школи регіону. У першу чергу проінспектують навчальні заклади Дніпра та Кривого Рогу. З початку року, кажуть фахівці, перевірили вже більше ніж 300 шкіл. Недоліки знайшли у третині закладів. Найчастіше виявляються такі порушення, як, скажімо так, порушення правил у використанні засобів індивідуального захисту серед персоналу, серед учнів. Навіть якщо є у них та маска, вони її носять, не покриваючи ніс та рот, або взагалі на підборідді. Поки триватиме карантин, а область знаходитиметься у жовтій зоні, у навчальних закладах перевірки триватимуть. Найближчим часом рейдові бригади проінспектують також дитсадки та вищі. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». І знову онлайн.
Через стрімке поширення коронавірусної інфекції Дніпровська політехніка перейшла на змішану форму навчання. Вищі кажуть, прагнуть убезпечити студентів. Тож відтепер студенти всіх курсів навчатимуться дистанційно, як на лекційних, так і на практичних заняттях. Виключені лабораторні роботи. На організацію такої форми навчання витратили півроку. І тепер готові навчати студентів на відстані навіть до кінця навчального року. В офлайні залишаються лише лабораторні роботи, які неможливо виконати онлайн. Ми пам'ятаємо, що ми все-таки технічний університет, і ми навчаємо інженерів, і є деякі дисципліни, які необхідно опановувати на реально діючому обладнанні. В такому випадку групи будуть розділені на невелику кількість студентів, в залежності від площі лабораторії, і студенти будуть мати змогу невеликими групами ці роботи відпрацювати. Несмачна їжа, маленькі порції та надто дорого. В Дніпрі батьки учнів нарікають на шкільне харчування. В компанії, яка забезпечує школи обідами, акцентують, меню можна змінювати. Учні та батьки можуть відмовитися від страв зовсім. Однак замінювати шкільне меню їжею з дома в деяких навчальних закладах не дозволяють. Подробиці в нашої Вікторії Вахрушиної. У Дніпрі батьки учнів скаржаться на шкільну їжу. Зокрема, у школі номер 139 кажуть, випічка не свіжа, гарніри не смачні, а порції замаленькі. Буряк мав, ну, от, як нечищений, от, з кожурою. Каша, от ця от рисова каша, була положена, ну, дуже некрасиво, зверху якийсь кусочок м'яса. Ладно, це можна було б як би прийняти, але навіть дітям не видали ні ложку, ні вілку. Тобто сказали, що це в, комп... от, в цей комплекс не входить ні вілка, ні ложка. Через карантинні обмеження обіди у ланчбоксах. Однак красива обгортка не гарантує якісний обід, переконані батьки. Нас предупредили, що заказали ланчбокси на весь клас. Ну, як би ми прийняли це доволі положительно. Ребенок прийшов після школи і сказав, що мама, пиши відказ, я це кушати не буду. Використання от такого способу харчування, так, застосування такого способу харчування, як фасована їжа, для того, щоб діти могли харчуватися безпосередньо в класі, приймати їжу, за умови дотримання всіх протиепідемічних заходів, за умови дотримання особистої гігієни дітей. Звісно, це не заборонено. І це повинні бути ємності, одноразові столові прилади. Це все повинно бути в індивідуальному пакуванні. І, звісно, це все повинно здійснюватися під контролем класного керівника. Аби уникнути скупчення дітей, учні 5-11 класів харчуються або окремо, у класах, або у шкільних їдальнях. Найголовніше завдання було уникнення скупчення учнів у шкільних їдальнях. Ми розташували наші столи з відстанню 1,5 метра один від одного. За кожним столом сидить по 4 дитини. Розроблено окремий графік походу дітей до їдальні. Ну, це у кожній школі вже індивідуально. За їжу у школах Дніпра наразі відповідає компанія «Продрезерв 5», яка виграла тендер на забезпечення закладів обідами. Кажуть, у меню зазвичай м'ясна або рибна страва, гарнір, випічка та сік. Вартість такого обіду від 30 до 45 гривень. Запевняють, до нарікань батьків дослухаються і наголошують, наповнення ланчбоксів можна змінювати. Хочу наголосити, що всі продукти, з яких було виготовлено цей комплекс, у нас є супровідні документи, які підтверджують походження, якість та безпечність кожного продукту. Страви готуються безпосередньо в кожній школі на харчоблоці з дотриманням всіх технологічних процесів та вимог санітарних і правил. Проте навіть за таких умов не всі зголошуються на обіди. Мати п'ятикласника Ірина розказує, її син Єгор має дотримуватися безлактозної та безглютенової дієти. А значить, ніяких смажених котлет, сосисок, здоби, макаронів та молочки. Однак у школі дієтичне харчування не передбачене, розводить руками Ірина. Тому складає сину тормозок із собою. Тяжело в тому плані, так ти заплатив гроші і знаєш, що у дитини на неділю расписано. А так, это постоянно дополнительная нагрузка ему в рюкзак, это дополнительная головная боль маме, потому что надо как бы хоть как-то разнообразить. И так утром надо, и в школу надо, и вечером надо. У продрезерві 5 зазначають, масове харчування не передбачає дієтичні обіди. На жаль, у нас масове харчування, тому ми не можемо під кожну дитину підстроїтися і готувати для кожного окремо, тому що це повинно бути під наглядом лікарів.
Якщо дитині не подобається шкільне харчування, батьки можуть написати заяву та відмовитися від їжі. Проте це не значить, що обіди можна приносити із собою. У деяких школах на це табу. Єдине, що дозволено в цьому випадку – буфетне харчування в індивідуальному пакунку. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні день пам'яті жертв Бабиного Яру. 79 років тому в окупованому Києві нацисти розстріляли майже 34 тисячі євреїв. Загалом за кілька років, за різними оцінками, в урочищі загинуло від 70 до 200 тисяч осіб. Євреїв, ромів, караїмів, радянських військовополонених, учасників українського націоналістичного руху опору, пацієнтів психіатричної клініки. Страти в Бабиному Яру тривали аж до визволення Києва від окупантів у 1943 році. Напередодні роковин масових розстрілів в Бабиному Яру журналісти «Відкритого» поспілкувалися зі свідками тієї трагедії. Петру Петровичу Бачинському 91 рік. Розповідає, він і досі пам'ятає ті страшні дні 1941 року, коли в Бабиному Яру йшли масові розстріли. Йому тоді було 12 років, і він із сім'єю мешкав поряд. Вони постійно чули автоматні черги. Коли все вщухало, він з батьком і його друг зі своїм татом йшли до урочища, щоб врятувати живих. Це було небезпечно, адже німці охороняли територію, тому вигадали різні історії, наприклад, що шукають золото. Коли вщухали ці розстріли, ми йшли туди, і там земля шеворушилася, тому що коли розстрілювали, то не кожного зразу вбили, а багатьох ранили. Але все одно її загрібали. І ми відкопали, тому що деякщо вирушилося 4 жінки-єврейки, а у троїх вони були з дітьми. Вони так і були їх з дітьми. З малими одна була сама. Першими 27 вересня в Бабиному Яру вбили майже 800 пацієнтів психіатричної лікарні. Наймасовіший розстріл стався 29 та 30 вересня. За дві доби нацисти стратили майже 34 тисячі євреїв. Масові вбивства тривали ще майже 2 роки. За підрахунками істориків, за цей час у Балці на північному заході Києва знайшли свою смерть від 70 до 200 тисяч людей. Урочище було довжиною у 2,5 кілометри, місцями глибиною в 50 метрів. За період окупації загалом було розстріляно близько 60 тисяч євреїв, але крім євреїв, там також нацисти знищували і інші групи населення, які були їм неугодні. Наприклад, багато там було розстріляно військовополонених, потім комуністів, політруків, потім психічно хворих людей. От, і ще одна етнічна група, яка теж постраждала, і в принципі в Бабиному Яру там досить багато їх було розстріляно, це роми або сінті, от, ну, тобто цигани. Да? Трагедія Бабиного Яру відображена в музеї «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні». Музейники кажуть, коли говорять про Яр, мають на увазі всі місця, де розстрілювали цивільне населення. В Дніпрі це, наприклад, Довга Балка, перехрестя вулиць Янгеля та Енергетичної. В музеї багато експонатів, знайдених на місцях масових розстрілів. Але важливо не просто зібрати речі, а розповісти їхню історію, аби відвідувач зміг відчути всю глибину тієї страшної трагедії. Історія ляльки, яка оповідає історію маленької дівчинки, яка разом зі своїми батьками рухається від центрального універмагу міста десь в невідомість. Вони вірять, що їх відправлять десь жити на схід. Поліцаї серед них поширюють історію про те, що ви поїдете в Палестину. Вона несе ляльку в руках, бачить свою подружку-українку і каже: «Слухай, ми десь йдемо, але ввечері ми повернемось. Лялька може втомитися. Візьми її, будь ласка, поклади спати. Ввечері я повернусь». Очевидно, дівчинка, її батьки не знають, що вони вже не повернуться ніколи. У 79-ті роковини масових розстрілів в Бабиному Яру представники Мінкульту, Меморіального центру «Бабин Яр» і президент Всесвітнього єврейського конгресу підписали в Києві меморандум. Його головна мета – об'єднати зусилля задля збереження і відновлення історичної пам'яті, яка має бути постійним нагадуванням про ціну, яку люди платять заради миру. Олександра Філь, Василь Самовар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Згадка про страшні часи. В обласному центрі створили унікальну мапу баб'ячих бунтів на Дніпропетровщині. Це масштабні селянські виступи в часи Голодомору. Задокументовані свідчення жертв Голокосту до фондів музею спротиву Голодомору передала місцева краєзнавиця Віра Анусова.
Музейники запрошують долучитися до збору інформації про ті часи всіх дніпрян. Кажуть, якщо карантинні обмеження не посилять, виставку, присвячену селянським бунтам на території нашого регіону, можна буде побачити в їхньому музеї вже незабаром. На території Дніпропетровської області, ну, на той момент у 1930 році це був Дніпропетровський округ, Криворізький округ, відбулися масштабні селянські виступи, які в історичних джерелах досить часто називають валинками або баб'ячими бунтами. Наша карта презентує ті селянські виступи, які відбувалися у період січня-лютого-березня 1930 року, тобто на першому етапі суцільної колективізації і проведення розкоркулення. Зібрано дуже багато було спогадів, і спогадів саме тих людей, які пережили це. І свідомо пам'ятали все, що робилося, починаючи з 21-го року і до Другої світової війни. МОЗ пропонує підвищити видатки на закупку вакцини від коронавірусу в 6 разів. В бюджетному запиті на 2021 рік відомство ініціює збільшення фінансування на придбання препаратів від COVID до понад 15 мільярдів гривень. На щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов відзначив, відомство веде перемовини щодо придбання ліків від коронавірусної інфекції з 5 компаніями-розробниками. Крім того, Україна – учасник глобальної ініціативи ВООЗ по доступу до вакцини. Це означає, що наша країна зможе отримати до 8 мільйонів доз ліків безкоштовно. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогоднішній день 8 компаній, які розробники вакцин, які перебувають на третій стадії клінічних випробувань. Що це означає? Тобто це заключна стадія, кінцева. І зі всіма з ними ми ведемо перемовини і щодо і підписання відповідних угод щодо забезпечення вакцинами нашої країни. А на Дніпропетровщині знов зростання захворюваності на ковід. За попередню добу 222 мешканці подолали ковід, натомість 200 людей захворіли. Найбільше зареєстрованих випадків у Дніпрі – 172. В ковідному відділенні Мечки зараз перебувають 65 пацієнтів, 11 з них в важкому стані, кажуть медики. Вони потребують кисневої підтримки. За минулу добу в лабораторії медзакладу зробили 600 ПЛР-досліджень. Чверть тестів мають позитивний результат. Сьогодні ще одна стартувала дуже велика програма. Ми вилучимо всіх опитних наших і хірургів, і ендокринологів, і врачів інших спеціальностей, які зможуть завтра прийти працювати в ковід-підрозділенні. Воно роботяще, хоча працює без дублерів. За життя людське серце скорочується понад 2,5 мільярда разів. З кожним ударом виштовхує в артерії до 80 мілілітрів крові. Протягом життя здатне заповнити майже 3,5 тисячі залізничних цистерн. Щоб серце билося в унісон, треба дбати про нього та берегти. Про це нагадують в обласному центрі кардіології та кардіохірургії. Нагода – Всесвітній день серця. Медики застерігають, серцево-судинні хвороби – провідна причина смертності. Щороку в світі помирають понад 17 мільйонів людей, з них більш ніж 300 тисяч в Україні. Однак сердечні недуги можуть попередити профілактика, діагностика та високотехнологічна допомога, наголошують в обласному кардіоцентрі. От уже 10 років кардіоцентр успішно трудиться. 5 стаціонарних відділень, де лікарі проходять оперативне лікування. Це 4 операційних і 5 тисяч операцій ежегодно робиться на серце в нашому центрі. Серце – це насос, який качає кров, і потрібно буде розбиратися, в якому місці у цього насоса є проблема. Є нарушення ритму, яке потрібно лікувати, є ішемічна болезнь серця, це коли кровоснабження самого серця страждає. Хворобу серця вчасно виявлять у поліклініці. Тут консультують, визначають план обстеження та за потреби направляють до стаціонару. Діагностика від лабораторної до ендоскопічної. Кабінети діагностичні, оснащені медичним обладнанням експертного типу з використанням більше 90 методів діагностики. Цьогоріч мешканцям Дніпропетровщини в кардіоцентрі безкоштовно імплантували вже понад 5 тисячі кардіостимуляторів – мініатюрних пристроїв, які генерують електричний імпульс для забезпечення серцевих скорочень. Імплантація електрокардіостимулятора – ежедневна проста операція, а от кількість 800 – це друге місце
в Україні? В Україні щорічно фіксують майже 40 тисяч інфарктів. При цій недузі постачання крові до серця зменшується чи припиняється. Ділянка серця, яка не отримує кисень, поволі відмирає. У кардіоцентрі допомога інфарктним пацієнтам 24/7. Торік тут успішно пролікували хворих, яким 80+. Наша задача состоїть в тому, щоб в кратчайші сроки відкрити сосуд і зупинити розпространяючийся пожар, який поїдає клітку за кліткою серце пацієнта. Відновлюють у медзакладі і ритміку серця. Лікарі зазначають, порушення ритму, захворювання складне, тож без багатократних госпіталізацій не обійтися. Оперативне лечення є радикальним лечением, дозволяючим гарантувати або улучшити прогноз для життя у пацієнтів і в більшості випадків улучшує качество життя пацієнтів. А у відділенні рентгеноваскулярної хірургії операції без розрізів. У цьому їхня унікальність. Всі операції проводяться без розрізу грудної клітки і не требуючи ніякого великого анестезіологічного забезпечення. В Україні всього 6 дитячих кардіохірургій, одна з них в обласному кардіоцентрі. Там оперують дітей різного віку з різними вадами серця. Найменший пацієнт, якого вдалося врятувати, важив всього 600 грамів. В нашому відділенні внедрена і працює програма по так званій пренатальній діагностиці. Розполагає реально сучасним і хорошим обладнанням. Наші дитячі кардіологи, починаючи з 18-20 тижня беременності, можуть виявляти найрозноманітніші врождені пороки серця у плода. У кардіоцентрі рятують серця 500 фахівців. У допомогу їм цілий парк новітнього обладнання – майже 400 одиниць. Однак безперебійна робота серця у наших руках. Давати йому определені фізичні нагрузки. Не увеличувати масу тіла, не пити. Ну, якщо пити, то це небольшая доза і це легкі напитки. Вино. Это очень сложный, связанный механизм, хорошо налаженный от природы, но при этом немножечко романтичный. Как говорят, любите сердцем, понимаете? Вот и все, поэтому сердце надо спасать и сердце надо беречь. Валентина Минаева, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Електронна черга, нові меблі та дитячий куточок. В Дніпрі капітально ремонтують приміщення Лівобережного управління соцзахисту населення. Вже за тиждень дніпрян прийматимуть в новому опенспейсі – офісі відкритого типу. Оновлену будівлю вже бачили журналісти відкритого. Капітальний ремонт відділення Лівобережного управління соцзахисту населення на фінішній прямій. Поки ж відвідувачів обслуговують прямо в коридорі. Люди схвалюють зміни, що відбуваються, і з нетерпінням чекають відкриття нового офісу для прийому. Серед них і дніпрянка Марина Первак. Каже, ремонт оптимізує роботу закладу і людям буде комфортніше. Завжди приємно, коли ти заходиш в обновлений корпус, де кожен відповідає за своє направлення роботи, і нету столпотворення, і в кожному відділі спеціаліст, який відповість конкретно по тому вопросу, по якому ти прийшов. Після ремонту в управлінні соцзахисту відвідувачів на вході зустрічатимуть два координатори, а в залі одночасно прийматимуть 6 фахівців. Щодня цей офіс відвідують майже 300 людей. Аби людям було зручно очікувати своєї черги, зараз у приміщенні облаштовують спеціальні зони. Там будуть диванчики та дитячий куток. В цьому великому залі будуть приймати спеціалісти із трьох відділів. Це відділ прийому громадян з питань надання всіх видів допомоги, відділ соціальних гарантій і відділ персоніфікованого обліку. Тобто представники будуть тут знаходитися від кожного відділу. Звичайно, проблеми кожної людини будуть вирішуватись набагато швидше, бо людині не треба ходити вже в три кабінети, а прийшовши і взявши талончик на прийом, людина одразу може вирішити три питання. У міськраді говорять, будівлі соцзахисту не бачили ремонтів зо 20 років. Тому оновлення давно було на часі. У Лівобережному відділенні соцзахисту капітально реконструювали приміщення під відкритий офіс та коридори. На першому поверсі у всіх кабінетах замінили вікна та двері. Ще провели ремонт у вбиральнях, встановили електронне табло та облаштували пандуси для маломобільних відвідувачів. Создаються нові вже современные офисы, open space, открытое пространство для принятия наших посетителей, где уже будет действовать, вы сейчас ее увидите, она уже монтируется, электронная очередь, люди могут дома будет записаться к нам на прием, прийти записаться, получить талончик и не ожидая, не стоя в очереди, могут попасть, то есть значительно сократить свое время.
У новому офісі лівобережного соцзахисту дніпрян прийматимуть вже за тиждень. Альона Гребельник, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Якісна питна вода без бутилів та доставки. Все більше людей прагнуть пити очищену воду і витрачати на очистку мінімум сил та часу. Експерти, які знаються на чистій питній воді, рекомендують використовувати пурифаєр. Про чудо обладнання далі в сюжеті. Без неї нема життя на планеті. Та й сама людина на 80% складається із цієї життєдайної рідини. Усе це про воду. Щоб відчувати себе добре, її необхідно випивати до 2 літрів щодня, радять медики. Та не вся вода на користь. Особливо шкодить та, яка з-під крану, кажуть експерти з очищення життєдайної рідини. В нашому водопроводі вода не є достатньо чистою для її потреблення. Крім того, коли вода поступає к нам по трубам, она впитывает в себя все накопления, все отложения, которые годами откладывались в трубах. Она как минимум будет с ржавчиной, с трубной окалиной, с механическими загрязнениями. Это уже очень вредно. Щоб вода стала нешкідливою, допоможе Purifier WaterLogic. Це автономна станція очистки, яку підключають до водопроводу. Вода на виході буде такої ж якості, як і бутильована, із збереженим мінеральним балансом, наголошують експерти. Обладнання просте та зручне у використанні, зазначають у компанії «Аквадар», яка вже понад 3 роки спеціалізується на очищенні води. Преимущество нашої услуги в першу чергу в тому, що не нужна доставка води. Тобто не нужна доставка, не нужна бутиля, не нужна розливати воду. Колоссальные трудозатраты убираются, да, и мы предоставляем все под ключ. То есть в нашу услугу, в комплект нашей услуги, да, входит все под ключ, начиная от монтажа аппарата и заканчивая техническим обслуживанием. В автоматі питної води WaterLogic безліч переваг. Серед основних – вбудована система фільтрації, яка затримує частинки бруду, видаляє органічні сполуки різного походження, усуває неприємний смак і запах. При цьому корисні солі і мінерали зберігаються. Крім того, спеціальне антимікробне покриття апарату забезпечує майже 100% захист від бактерій і вірусів. Во всіх апаратах весь пластик, сіонами серебра, і якщо людина притрагується, допустим, грязными руками, каким-то вирусами бактерий, он не размножается на этом пластике и погибает в течение суток. Ще одна перевага пурифаєра – інноваційна система ультрафіолетового знезараження води. Вона не тільки запобігає розвитку бактерій всередині автомату, але й забезпечує її захист від небезпечних мікроорганізмів. Знезараження води як всередині розподільного крану, так і в місці її подачі. Ультрафіолетова лампочка тут вже дійсно перевірена просто часом, ну, працює просто безупречно. А зараз, тим більше, коронавірус, да, і це дуже важливо, тому що, ну, не дай Бог, якогось загрязнення води, здесь вы, ну, вот на 100% можете быть уверены вот в любом из данных моделей, в принципе, да, с ультрафиолетовой лампочкой, что никаким вирусом вы, ну, вот не сможете заразиться на 100%. Это запатентованная технология, которую, в принципе, никто еще не повторил. Кожні 3 місяці фільтри в автоматі WaterLogic замінюють, а внутрішні поверхні ретельно обробляють. Всі роботи за присутності клієнтів. Такий високоякісний сервіс, аби люди щодня споживали здорову воду. Дар'я Пшенична, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». І на завершення випуску новини зі світу спорту. На чемпіонаті України з кікбоксингу спортсмени Дніпропетровщини здобули 207 нагород. В їхній стартничці 91 золота, 60 срібних і 56 бронзових медалей. Зокрема, одразу 4 золота взяла дніпрянка Жанна Богомолова. Всі свої бої дівчина виграла з розгромним рахунком 10-0. В обласному управлінні молоді і спорту кажуть, нашим кікбоксерам допомагали рідні стіни. Національна першість пройшла у Дніпрі, змагалися чоловіки та жінки у 3 вікових групах – дорослі, юнаки та юніори. Поєдинки проходили у 8 дисциплінах, за нагороди боролися майже 400 спортсменів з 14 регіонів України. А ми бажаємо вам гарного робочого тижня. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.